це моя святиня, це моя земля. Так учасники ярмарку розважають відвідувачів. Волонтери з різних куточків Кіровоградщини зібрались у Кропивницькому, щоб презентувати свої виробництва. Це Алла Стоян з Добровеличківки. Вона привезла військові та цивільні речі ручної роботи. Дівчата, які роблять кікімори, значить, перший вид з конопель, розпускають мішки конопляні і таким чином плетуть це все. Другий вид кікімор – це тканина різних видів. От. Ну і якщо говорити про шапки, то це вовна, все натуральне. Олена Чепіга теж створює речі для військових разом з переселенцями. Волонтери виготовляють плащі пончо, балаклави, а також їжу довгого зберігання, а потім самі доправляють на передову. Ми, саме ми нескорені і переселенці, це ми шиємо одяг, я ще раз кажу. Але в нас є дуже багато в нашому містечку патріотичних людей. І вони попросили патріотичні футболки, ми теж їх шиємо. Це державного прапора. Синьо-жовтий і прапор революції – це наш прапор, червоно-чорний. Ми теж не скорі на такому прапорі. Пропонували на ярмарку волонтери і їжу. Підходимо, куштуємо наші голубчики, які ми робимо для наших хлопчиків, котиків для ЗСУ. Волонтерки з селища Нове приготували для відвідувачів голубці за секретним рецептом. Працюють кухарки у себе вдома більше півроку. Зроблені страви консервують та відправляють хлопцям на фронт. Ми сьогодні презентуємо свої голубчики, які ми робимо для наших хлопчиків, для наших котиків. Ми також робимо ще картопельку, кашки. Це все ми робимо в нашому автоклаві. Зараз ми придбали ще один автоклав, ну, нам зробили наші селищні хлопчики, допомогли це все безкоштовно. Це ми все робимо з любов'ю. Відвідувачі активно цікавляться виробами волонтерів. Одна з них – Олександра. Купила брошку, журавлика та набори сухих перших страв, які можна швидко приготувати. Дуже багато пробувала всі і байрактари, і борщ, і просто з лапшою є у них супи. Там просто додається тушенка, і воно виходить дуже все вкусне і швидко, що найприємніше. Дуже багато людей, що не можуть не радувати, учитывая те, що люди приходять навіть просто так, дають гроші, не покупають нічого, просто хочуть підтримати. Всі улыбаються, всі довольні, це нещастя в наше время. На волонтерський крафт-ярмарок приїхали 16 команд волонтерів з 10 громад області. Це ініціативні групи, які створили виробничі цехи, де шиють, сушать, варять, печуть, в'яжуть речі для продажу, а також відправляють на фронт. Сьогодні це перша подія на Кіровоградщині, коли збираються волонтерські організації із різних громад Кіровоградщини. Ми вважаємо, що ця подія унікальна, тому що волонтери Кіровоградщини працюють по своїм громадам, десь самі собі намагаються облаштувати свої виробничі бази, залучають різні ресурси, але вони не мають можливості отак наживо мережуватися один з одним. І сьогоднішня ярмарка – це ідеальна для них можливість, і вони вже про це говорять. Під час ярмарку учасники збирали гроші, які передадуть на потреби волонтерських центрів Кіровоградщини. Олексій Меркулов, Марія Жигалкіна, телевізійна служба новин CBN.